21 рік поспіль українці пишуть диктант національної єдності. У День української писемності та мови кожен може перевірити себе, послухавши диктант на українському радіо. Активно долучаються і школи. Радіодиктант ми проводимо в нашому навчальному закладі для того, аби підтримати дух свята проведення Дня української мови в Україні та в цілому, покращити і перевірити якість учнів на засвоєння української мови і взагалі долучитися до проведення цього свята. Слухаємо наступне речення. О 10:30 розпочався радіодиктант. Писати його потрібно було від руки. Як кажуть одинадцятикласники НВК номер 10, текст був важкий, і вони не мали шансів написати його без помилок. Автор цього твору диктував дуже швидко, і було трохи важко писати. Дуже багато я не встигла. Трішки швидко диктували. Взагалом був цікавий, було цікаво писати, слухати, але єдине це, що ми трошечки не встигали. Був важкий, диктували швидко. Диктант був про як спогади, згадувалося про парк, про осінь. Участь у написанні традиційно беруть учні 8-11 класів, але цього року школа започаткувала свої корективи. В нашому навчальному закладі долучилися учні 5-11 класів. Зазвичай це для учнів 8-11 класів, але учні 5-7 виявили бажання приймати участь в написанні диктанту, і ми з радістю дали їм таку можливість. Диктант мені сподобався, він був трохи тяжкий, трохи швидко його диктували. Він був про парк, і я коли слухала речення, то я уявляла свій парк, в якому я гуляю. Диктант був для мене, як складний, 50 на 50. Деякі речення я все ж таки не встигала, пропускала, щоб потім дописати, дослухати. Диктант швидко диктували, я трошки не встигав, але в цілому все нормально. Текст всеукраїнського диктанту оприлюднять на сайті Українського радіо 11 листопада об 11:00, аби кожен зміг перевірити свій рівень володіння солов'їною.